5 переломів, 3 в нозі, дефект суглоба, дефект кістки. Тут взагалі лікар створив чудо. Тут пластина і отак воно все зв'язано. Олексій, 28, родом з міста Шпола, що на Черкащині, поранення отримав цьогоріч у березні на Донеччині. У складі 54-ї окремої механізованої бригади тримав позиції неподалік Лисичанська. Випалене поле, наша позиція була отут. То там видно труби нафтопереробного Лисичанського заводу. Обстріл закінчився, я просто рухався від однієї СП-шки до іншої. Міна прилетіла прямо у траншею, вона прилетіла буквально за метр від мене. Олексієві осколками посікло руку та ногу. Від загибелі, зізнається, врятувала каска і бронежилет, і, звісно, побратими. Понад 2 місяці був прикутим до ліжка. Позаду з десяток операцій і перші кроки на милицях у рівненській лікарні. Перший вихід це був у перев'язочну 3 метри. Я йшов хвилин 5 взагалі і по дорозі відпочивав тричі. Назад мене привезли. Від Олексія не відходить дружина Анна. Побралися вони через місяць після початку повномасштабного вторгнення. У мене була така кремова сукня, а він каже, ні, будеш в шубі. Ну окей, в шубі так в шубі. Торік, 25 лютого, Анна в один день провела на війну 2 найдорожчих чоловіків – коханого і батька. Хлопець пішов служити, не маючи жодного військового досвіду. Альоша взяв відпустку на один день, його відпустили і мого тата, бо вони були в одній частині. Ми купуємо обручки, йдемо в магазин, і йдемо, купуємо букет весільний і йдемо до ЗАГСу. Нині боєць на реабілітації у Рівненському госпіталі, щоденно працює над своїм відновленням. Ця нога довго не рухалася взагалі. Близько 2 місяці взагалі вона була тільки прямо під апаратами. Ми стаємо враженою кінцівкою на м'яку поверхню, для того, щоб пацієнт старався утримати рівновагу. І ставимо здорову кінцівку на нестабільну поверхню. Олексій старанно виконує усі вправи, щоразу додаючи навантаження. М'яч для того, щоб не допомагати руками, плюс він дає ще обтяження, бо він 3 кілограми важить. Ага. Бать? Наша основна задача – збільшити м'язеву силу, збільшити рухливість в суглобах, амплітуду рухів і покращити мобільність пацієнта і баланс. Медики кажуть, старання Олексія дають результат. До нас він потрапив уже дуже маломобільним. Але завдяки старанням наших фізичних терапевтів, які спонукають його до ходи, до руху, відновлення наступило і наступило досить швидко. Коли мене вперше поставили на доріжку без палички, я йти рівно не міг, мені треба було хоч так опертися, аби йти. Для Олексія це не просто російсько-українська війна, це національно-визвольна боротьба, на футболці – молитва. Молитва – це просто таке кожноденне нагадування, для чого ти там був. За розмовою з нами Олексій не щувся, як встановив власний маленький рекорд. Ого! Боєць каже, ні на мить не шкодує, що став на захист батьківщини. Хоча ще торік, 24 лютого, з коханою планували поїхати до Польщі на заробітки і вже мали на руках візи. Я захоплююсь, не кожен зможе. Але це обов'язок кожного чоловіка. Це така гордість. Після одужання Олексій хоче стати офіцером, щоб здійснити мрію дитинства. Міномет, з якого його поранили, розповідає, вже знищили побратими. Тож певен, помста для ворогів неминуча. Найбільше бажання повернутися до того стану, до стану до поранення і повернутися до хлопців. З Рівненщини, з Вірою у перемогу та ЗСУ, Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, єдині новини.